Ярослав Пастух – винахідник з Кам'янця-Подільського. На конкурс юних талантів приїжджає втретє і традиційно не з пустими руками. Так цьогоріч привіз ручну автомийку. Це така автомийка зроблена прямо на ходу з машини. Це насос для оприскування вікон. Зроблений на поплавку, щоб міг плавати у відрі з водою. Ну і оприскуватель для жуків примонтований. І завдяки такому простому пристрою можна легко і швидко помити машину. А ще, каже Ярослав, цю розробку можна використовувати у городництві та навіть садівництві. Винахід ближче до оселі, а точніше кухні, презентує також кам'янчанка Іра Олійник. Вчуся сама на повара і виникла така ідея, то що повітря просто виходить. Я вирішила зробити кришку, яка буде зберігати це тепло. Просто взяла буквально маленьку таку каструльку і зверху накрила ще одну каструльку і так виникла розберігаюча кришка. А ще тут є рибацький будиночок, дерев'яний затис та навіть міні-теплиця. З такими доробками у Хмельницькому змагалися школярі-винахідники зі всієї області. Кожен з них презентував та захищав багаторічну працю – науково-дослідницьку, винахідницьку або раціоналізаторську розробку. Кожного року з'їжджаються кращі з кращих. Вони глибинно розуміють фізику, хімію, математику. І саме головне – усі свої знання вони вкладають у даній розробки, або ми кажемо, у даний винахід. Попередня робота кожного з учасників стала кращою у школі, потім у районі, а тепер конкурує з іншими на обласному рівні. А ось переможці обласного конкурсу вже захищатимуть честь Хмельниччини на рівні країни. Це важливо навіть не тільки для дітей, це важливо і для нашої держави, для її розвитку, тому що оці молоді голови, оці молоді таланти, вони сьогодні фактично ведуть розбудову нашої країни. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини телеканал Ті8+.